Не допустити обрання російського генерала новим очільником Інтерполу закликали Білий Дім та Генасамблея Інтерполу в Сенаті США. Спільну заяву прилюднили 4 сенатори від обох партій. Мовляв, призначити представника Росії все одно, що, цитую, зробити лисицею відповідальною за курник. Політики нагадали, що федерація раз у раз зловживає Інтерполом для зведення рахунків і переслідування політичних опонентів, що призводить до підриву демократії та зміцненню авторитарного режиму Путіна. Нагадаю, на посаду голови Інтерполу претендує ветеран російської МВС і зовнішньої розвідки РФ Олександр Прокопчук. За даними українських правоохоронців, Прокопчук – кадровий співробітник російських спецслужб, інфільтрований в організацію. У разі його обрання президентом відомства Україна розгляне питання про призупинення членства в Інтерполі.